хмельницьких калюжах тонуть автомобілі, а комунальники, як в нас в країні вже повелось, лишень розводять руками. В жахливому стані система водовідведення, тому коли йде дощ, на деяких вулицях містах утворюються басейни. У них автівки занурюються майже з дахом. Поки працівникам автодору та комунальним службам море по коліна та гори по плечі, даїшникам, в свою чергу, доводиться вигрібати воду за двох. Вони, як бачите, підкотивши рукави та у кірзових чоботях, виштовхують машини із водяної пастки, аби уникнути ДТП та зберегти життя пішоходам. Чергове випадання дощу, вкотре засвідчило неспроможність наших вулиць та доріг міста забезпечувати належні безпечні умови для руху транспорту і пішоходів. Є в місті кілька таких небезпечних ділянок, зокрема це вулиця Свободи, ділянка між Пушкіна і площею Свободи, вулиця Зарічанська між вулицями Свободи та Перемоги, біля Колізею вулиця Курчатова та Чкалова, а також ділянка вулиці Трудової біля АЗС «Шел». На зазначених ділянках відсутня зливова каналізація і через значні опади утворюється застій води на проїзній частині, що в свою чергу створює перешкоди для безпечного руху транспорту і пішоходів. Працівники Державної автотранспортної інспекції бідкаються, що переважна більшість підводних доріг знаходяться біля дитячих закладів, де діти абсолютно не орієнтуючись можуть потрапити під колеса автомобіля. Тому велике прохання до водіїв – будьте обережні та пильні на дорогах, звертайте увагу на дорожні знаки та не перевищуйте швидкість, особливо при поганих погодних умовах. Начальник відділу організації дорожнього руху Олексій Смаковський каже, уже третій рік поспіль чекаємо хоч яку якоїсь позитивної динаміки від мерії міста. Але, на жаль, отримуємо лише чергові відмовки. Державтоінспекція неодноразово наголошувалася на цьому питанні. Це питання вивчалося і вносилися пропозиції до управління житлово-комунального господарства міста, до Хмельницького міського голови. Однак позитивних зрушень до теперішнього часу не настало. Ця переписка триває на протязі вже останніх 5 років. Нами запропоновано відновити, а також в ділянках, де відсутні, збудувати належні лінії зливової каналізації, збудувати підвищені пішохідні переходи. Поки грім не вдарить, бабуся не перехреститься. Мабуть, саме цього чекають і наші можновладці. Коли дана ситуація призведе до трагедії? Можливо, хоча б тоді відкриються очі чиновників і проблема буде вирішена. Але тоді постає питання до керманичів. Навіщо провокувати долю? Вона ж може обрати і ваших дітей. Альона Косівська для ВІП-новин.